космодмас. А які операції? Севел. Звичайно, глибоко. От дружина має двоє дітей. Спочатку трохи нову. Ви розумієте, коли ви призначаєтесь? Так. Нормально чи є? Нормально, позитивно всі відносяться. А сам як налаштований лісник? Це вже налаштований лоб. Фах. Фах. Тракторист, машиніст сільськогосподарського устаткування. Готові? Готові. Доброго дня. Да, добрий день. Добрий день. Переселенець з Херсонської області. Розмізнено ви йдете? Що вас побудило к этому? Ну, повернути дім, як-не-як. Та й ну, не можу я сидіти отак, просто працювати і робити спокійно, коли знаю, що дім в окупації, хлопці там помирають за мій дім. Скажіть, будь ласка, яка у вас освіта? Чи служили ви в Збройних силах або інших військових формуваннях? Так, я навчався 3 роки в Харківському інституті льотчиків, саме на пілота. У нас скоротили саме 3 льотчики, вертольотчиків, штурманів. Після чого я закінчив цивільний вуз. Є дружина, є донька. Донька за кордоном зараз в Польщі. У мене немає питань до вас. Дякую. Так, я зараз працюю тренером-аналітиком в футбольному клубі «Ботек Пловдів» в Болгарії. Але ну, так сталося, що коли почалась війна, я був тут в Україні після тренувальних зборів, приїхав, так і якраз 24 лютого мусив вертатись до свого клубу в Болгарії. Але почалась війна, то я залишився тут. Цей час працюю дистанційно, але я вважаю, що прийшов саме цей час, коли я можу бути більш корисним для сил оборони України, ніж займатися спортом. Так, закінчиться війна, буду продовжувати займатися футболом. Наразі я можу дати більше в тому плані, що перенести свої властивості, те, що я набув в цивільному житті, та також моя військова освіта, а саме льотний фах, знадобиться для помочі силам оборони. Так, і я бачу себе саме корисним в авіарозвідці. Так, я трохи розуміюсь на техніці, так, на програмному забезпеченні. Я завжди бачив себе саме в ролі військового пілота, але так сталося, так, що було скорочення військово-повітряних сил. Ну, для мене це було як трагедія, так, але я знайшов себе в цивільному житті. Ну, і зараз я бачу себе саме в аеророзвідці, тому найбільш цікаво для мене працювати на крилі. Ну, такі є мультикоптери, є літакового типу, безпілотні літальні апарати. Так, і мене цікаво саме в цьому напрямку так розвиватися. Я дуже багато вивчаю так, теорії, а також маю технічне розуміння. Довідники маю, який ворог застосовує засоби. Так, розумію, які в нас засоби ураження, то я так теоретично готуюсь вже зараз, вже давно. Я якийсь час працював в академії футбольного клубу «Шахтар», так, і там ми мали стикались з дронами, з різноманітними засобами відео, саме спостереження, організовували трансляції, то я розумію, як то все працює. У мене 3 сина воюють, і ну, це була мотивація, вони мене не пускали цілий рік, скажімо так. Потім вже сказали батьку, йди. Я за фахом інженер-механік. Працював по обслуговуванню комбайнів, і комбайни наші надавали послуги по збиранню врожаю по Чернігівській області. Я після закінчення військової служби працював майже 10 років інструктором по спорту. Тобто був футболістом десь до 36 років. Тобто ну, фізична, скажімо, сила в мене є. Просто ще з пару неділі все буде так, як треба.